Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Жителі мікрорайону Озерна у Хмельницькому продовжують протестувати проти зведення поруч багатоповерхівки. Її будують на вулиці Панаса Мирного, 20/2. Про це розповів один із мешканців мікрорайону Озерна, котрий побажав не називати його ім'я. За його словами, вчора з мітингувальниками спілкувалися представники забудовника. Нагадаю, минулого тижня у п'ятницю 20 жителів мікрорайону Озерна вранці почали свій протест. За словами голови ОСББ Миколи Козачука, зібрали понад 3 тисячі підписів мешканців будинків на Озерній, які проти будівництва багатоповерхівки. Чоловік каже, готові судитись із міською радою, та поки заяву розглядають, будуть стежити за ділянкою землі, аби не продовжувалось будівництво. Екострайк відбудеться у Хмельницькому на Майдані Незалежності. Про це повідомила голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, долучитись до акції може кожен бажаючий. Леся Романюк додає, екострайки відбулися у 25 містах України. У Хмельницькому захід відбудеться у п'ятницю 27 вересня о 13 годині. Прийде дуже багато молоді і також хмельничан, прийдуть екологічні організації та різні громадські активісти, які будуть мати із собою плакати. Взагалі, головним гаслом події буде «Навіщо йти на навчання, якщо моя планета під загрозою?», адже кліматичні зміни, вони є настільки стрімкими, що вчені прогнозують уже, що через 11 років вони стануть абсолютно незворотніми. Один мільйон 300 тисяч гривень витратять на святкування Дня міста Хмельницького. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, з ранку у Хмельницькому курсуватиме музичний тролейбус, додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16 годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Функціонуватиме дві сцени. Головна – біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша – біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 19:00 у суботу та неділю. Афіша заходів буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради, додає Артем Ромасюков. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!